Думи мої слова Тараса Шевченка, музична обробка Євгена Козака, виконання Олексій Калмиков з деякими трактовками, не дуже класично. Kostali na paperi Sunnim rjadami Čom vas viter ne rozvijam Степу, як пилину, Що вас лихо не приспало, Як сон.

Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще може й славу. Привіт! Пам'ятай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.